Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Наближаються новорічні канікули та свято Різдва. Можливо, хтось із наших глядачів уже планує провести цей казковий час за кордоном. Тоді уважно подивіться цей сюжет. У ньому ми розкажемо, які документи, крім звичайно закордонного паспорта, вам знадобляться у поїздці. Українці зазвичай не звикли перейматися організацією майбутніх закордонних поїздок, а довіряють це спеціальним агенціям та туристичним фірмам. Але останнім часом усе більше громадян, аби заощадити свої гроші, починають робити це самостійно, знаходячи необхідну інформацію в інтернеті. Та все ж, аби чогось не упустити, ми радимо майбутнім туристам скористатися послугами паспортного сервісу, де працюють висококваліфіковані спеціалісти, які безкоштовно вас проконсультують. Не всі знають, що окрім оформлення закордонних паспортів, у центрах обслуговування громадян також надаються й інші послуги, що користуються попитом. Це, приміром, проставлення апостилю на документах, страхування життя та здоров'я за кордоном, страхування транспортних засобів. В Україні страхування здоров'я, життя і майна поки що не настільки поширене, як в інших країнах світу. Та плануючи тур за кордон, оформити договір страхування усе ж доведеться. Адже відсутність страховки в туриста автоматично означає відсутність гарантій. Та й більше того, без такого документа до іноземної країни, скоріш за все, і не пустять. Паспортний сервіс може надати різні види страхування. Це туристичне страхування, страхування виїжджаючих на навчання або роботу, а також спортивне страхування. Програма страхування туристів, які виїжджають за кордон, покриває витрати на ліки та лікування до 50 тисяч євро. Наявність страхового полісу для виїзду за кордон є обов'язковою умовою при перетині кордону. Страхові компанії, які пройшли відбір до державного підприємства «Документ», відповідають вимогам всіх країн. Також хочу наголосити, що при перетині кордону страховий поліс має бути у кожного члена сім'ї, навіть у немовлят. На жаль, під час подорожі і дійсно можуть трапитися не лише приємні ситуації, а, як то кажуть, страхові випадки. Маючи на руках поліс, ви у будь-який момент і в будь-якому місті зможете отримати допомогу. Також хочу наголосити, що при подачі на візу до будь-якого посольства договір медичного страхування є одним з обов'язкових документів. Якщо плануєте їхати на спортивні змагання або активний відпочинок, вам також потрібно оформити страховку. Існує такий вид страхування, як спортивне. Воно передбачає покриття витрат на ліки та лікування, якщо з вами щось сталося під час занять спортом або під час занять активними видами відпочинку, такими, наприклад, як катання на лижах чи сноуборді та іншими видами спортивної діяльності. Фахівці наголошують, якщо під час такої закордонної поїздки з вами трапилося лихо, а ви оформили туристичне страхування, компанія кошти, витрачені на лікування, не відшкодує. Перебуваючи за кордоном під час навчання або праці, також можна потрапити в ситуацію, коли вашому здоров'ю було завдано шкоди. Тоді наявність страхового поліса заощадить вам чимало коштів, нервів і часу. Крім того, медичні послуги за кордоном, звісно, коштують дорого. При подачі на студентську або робочу візу страховий поліс також є обов'язковою умовою. Адже якщо людина захворіла під час навчання або роботи за кордоном, страхова компанія покриє її витрати на лікування та ліки. Немає значення, яка мета вашої поїздки за кордон. Навчання, участь у спортивних змаганнях, відвідини родичів або просто цікава подорож. Страхування – першочергове завдання. Страховий поліс можна замовити разом з закордонним паспортом, а також можна прийти окремо та оформити потрібний вам вид страхового полісу. Будь то спортивний, туристичний, робочий чи студентський. Для цього вам потрібно мати з собою ваш закордонний паспорт. Термін дії договору страхування складає 1 рік, протягом якого ви можете 90 днів знаходитися за кордоном. Поліс є багаторазовим, тобто ви можете декілька разів виїжджати за кордон не більше 90 днів протягом року. Нагадуємо, що ті, хто оплатив страхування при оформленні закордонного паспорту, обов'язково візьміть вашу квитанцію про оплату страхування на отримання закордонного паспорту, і ви зможете отримати ваше страхування разом із закордонним паспортом. І ще один важливий документ – довідка про відсутність судимості. Консульські установи та візові центри багатьох країн внесли її до переліку обов'язкових документів для отримання візи або посвідки на проживання. Довідка про наявність або відсутність судимості потрібна для оформлення документів, візи, дозволу на зброю,
оформлення на роботу з наркотиками, надання в установи іноземних держав, в органи соціального забезпечення та загальне пред'явлення за місцем вимоги. Довідка потрібна і в тих випадках, коли громадянин вирішив оформити дозвіл на носіння зброї та придбати, приміром, мисливську рушницю. Цей документ вимагатимуть соціальні служби у разі усиновлення дитини або оформлення опіки над людиною. Часто-густо довідку попросять під час спілкування із кредитними та банківськими установами. Її роблять на бланку з гербом, скріплюють печаткою та захищають від фальсифікації особливими ступенями захисту. Довідка має особливі водяні знаки та голограму. Громадяни інших країн також можуть скористатися послугами паспортного сервісу для оформлення довідки про відсутність судимості. Документ можна оформити незалежно від фактичного місця реєстрації людини. Довідку про наявність або відсутність судимості можна замовити за 3 робочі дні, тобто вартість буде 150 гривень, за 7 робочих днів вартість буде 120 гривень і за 80 гривень це буде 14 робочих днів. Українці мають на меті вчитися у престижних закордонних вишах, здобувати досвід роботи у міжнародних корпораціях та іноземних підприємствах. Аби зробити перший крок до своєї мрії, їм слід документи, оформлені в Україні, адаптувати до використання за кордоном, тобто здійснити їх апостилювання. Невизнання офіційних документів, виданих в Україні, може стати нездоланною перешкодою у працевлаштуванні або навчанні за кордоном. Апостиль – це спеціальний штамп, який ставиться на офіційних документах. Він скасовує вимогу легалізації офіційних документів в іншій державі. Тобто, представляючи апостиль на офіційний документ, цей документ буде дійсний в інших державах, а саме в тих державах, які беруть участь у Гаазькій конвенції. Повноваження на проставлення апостилю надано окремим установам. Районні відділи державної реєстрації актів цивільного стану, їх термін виготовлення від 10 до 30 робочих днів, Міністерства закордонних справ, термін виготовлення від 3 до 8 робочих днів, і Міністерства науки і освіти України, термін виготовлення до 12 робочих днів без запиту і до 24 робочих днів із запитом. Таку процедуру можна замовити у паспортному сервісі. Громадяни можуть скористатися послугами проставлення апостилю на найрізноманітніші документи. Апостиль проставляється на більше ніж 50 мов. Документами для апостилювання можуть бути довідки про несудимість, медичні довідки, довідки про реєстрацію в місці проживання, свідоцтво про народження, про шлюб, про зміну прізвища, свідоцтво про смерть, нотаріальні заяви, довіреності. Також можуть бути дипломи, додатки до дипломів, атестати їх додатки, а також дипломи кандидатських наук. У паспортному сервісі ви дістанете вичерпну інформацію щодо процедури проставлення апостилю. Така консультація вкрай необхідна, адже не всі знають, що вимоги до легалізації документів у деяких країнах можуть різнитися. Іноді, особливо при вступі до вишів, укладання шлюбу, потрібне так зване подвійне апостилювання. Подвійним апостилем називається апостиль, який ставиться на документ, його переклад офіційно нотаріально завірений, а також апостилюється цей переклад, і переклад також діє на території держав Гаазької конвенції. Для забезпечення якісного оперативного перекладу та нотаріального засвідчення документів Центр обслуговування громадян уклав угоди про співпрацю з провідними бюро перекладів. У паспортному сервісі працюють фахівці, обізнані в тонкощах процедури, тому відвідувачі можуть забути про необхідність самим розбиратися у цих правилах. Завдяки професійним діям інспекторів, кожен, хто звертається до паспортного сервісу, аби отримати супутні послуги, значно економить свій час. Така компетентність, звісно, подобається клієнтам, тому центри вони залишають задоволеними і радять своїм родичам та знайомим теж завітати сюди перед поїздкою за кордон. Більше інформації про особливості оформлення ID-картки, паспорта громадянина України для виїзду за кордон на сайті passport.org.ua, на сторінках паспортного сервісу, в соцмережах або за телефоном у Києві 392 01 94. Пишіть, телефонуйте, зустрінемось наступного тижня.